Так, ну що, друзі, ми повернулися. Так, вже 7:39 на годинниках для тих, хто тільки но прокинувся, приєднався до нас. І зараз ми на зв'язку із Житомиром. Так. Побажаємо доброго ранку всьому місту Житомиру і поговоримо про те, як саме в Житомирі відбувся перший тур виборів, які правопорушення були в цьому місті, як робили свої виявлення житомиряни. Так само поділимося своїм досвідом миколаївців, так, і з тим, як голосували ми. Доброго ранку, Житомир. Доброго ранку. Розказуйте, що у вас? Якщо можна, звук. Доброго ранку, колеги. Так, що у нас, на жаль, ми не чуємо, зараз нам трошки звук, можливо, дадуть від міста Миколаєва, але тим не менше, хочеться одразу бачимо, дівчатами і з колегами хочеться поділитися ось якою інформацією. А інформація, хочемо сказати, що в місті Житомирі виборці голосували на 6 територіальних виборчих округах. Це округи у нас... Були округи від 62-го, так, до 67-го округу. І 62-й, 67-й, так. Відсоток опрацьованих протоколів по регіону вже складає 98%. Тобто, знову ж таки, майже. Скажемо, що майже можна вже говорити про те, що підрахунок голосів на Житомирщині майже завершено. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні по регіону, становить 608 тисяч 93 людини. Кандидати, які набрали найбільшу кількість голосів по всім оцим виборчим округам, а у нас їх 6, я вже говорила, лідирує Володимир Зеленський. Ось така інформація. Варто лише додати, що явка виборців на дільницях по Житомирщині складає 64,58%, а загальний відсоток по Україні становить 62,8%. Тобто, можна сказати, що в Житомирі області люди були трошки активні, аніж по всій Україні. Не набагато, але все-таки трішки активніше. Дівчата, колеги, розкажіть, яким чином відбувалися вибори в Миколаєві? І чи, можливо, у вас були зафіксовані якісь особливі випадки чи порушення? Так, ну що ж, дякуємо за таку детальну об'ємну інформацію. В свою чергу хочемо зазначити, що в Миколаєві було 6 територіальних виборчих округів. На сьогоднішній момент, на ранок вівторка, опрацьовано 97,30% бюлетів. Так само, як і в Житомирі, в нас лідирує кандидат Володимир Зеленський. На другому місці миколаївці зробилися вибір за Юрія Бойка. Так. І далі йде Петро Порошенко. Дійсно, щодо правопорушень, вони були, зокрема, я думаю, що одне із найпоширеніших не лише на території Миколаївщини, але й по всій Україні, це селфі із бюлетнями, це фотографії в кабінах, яких ми могли голосувати. Люди люблять фотографуватися. Я хотіла зафіксувати те, що вони все ж прийшли і зробили свій вибір. Саме 31 березня, так, багато правопорушень і фотографування. Деякі намагались виносити із собою бюлетні. Ось, наприклад, одна жінка не могла визначити, за кого проголосувати, і просто забрала його із собою. Вирішила, що так найкраще. До речі, одна жінка на підпитку так само якимось чином винесла бюлетень із собою, потім повернулася і сказала, що хоче ще раз проголосувати. Викликали поліцію і з'ясовували всі деталі. Стосовно того, як голосували миколаївці, так дійсно в цьому році за весь період голосувань, скільки їх було, рекордна кількість миколаївців, це 60%, навіть більше, проголосували саме 31 березня, зробили свій вибір. І, як вже сказала Ірина, у нас по нашій області все ж лідирує Володимир Зеленський, потім Юрій Бойко і Петро Порошенко на третьому місці, саме по Миколаєву. Тож ось такі результати. І ми вчора після виборів все ж вирішили питати миколаївців, дізнатись, чи голосували вони, як їм вибори пройшли, чи були у них на дільницях, де вони голосували, якісь правопорушення. Зараз пропонуємо вам також і нашим миколаївцям, і вам переглянути цей сюжет і дізнатись думку миколаївців після виборів. Дивимось. Дело в том, что я непосредственно в них участвовала. Вот сейчас направляюсь в штаб. Вот я в 6 утра домой приехала, 2 часа поспала и обратно возвращаюсь отдавать дань родине. Да. Так. На жаль, ні. Но на другий тур обов'язково піду. Если честно, я немного шокирована тем количеством, которое набрал господин Зеленский. Немного, да, шокирована тому, что наш украинский народ, он ну, просто відомий. Нічого особливого сказати не можу, але... Все як звичайно, вибори як вибори. Сам процес не має жодних нарікань. Незадоволена.
А враження від виборів? Що на дільницях ви бачите? Нормально. Все нормально, голосували нормально. Ні, звісно. Я хотів, щоб Юлія Тимошенко була на второму місці. Бажав би іншого, кажу відверто. Насправді дуже сподобалось, тому що я бачила там молодь. Не дуже багато, більше було бабусь, а вже ж дідусів більше. Але вони там були, це дуже приємно, що вони хоч якось приймають участь в цьому країні, в створенні країни. Мабуть, так, дивлячись цих виборів. Звісно, прийду. А вже визначились кандидат? Звісно. А вже ж? Я навіть візьму всіх, хто не прийшов на перший чомусь. Вже визначилися з вибором? Так, а вже ж. Так. Так. Ось такий він результат в Миколаєві, така думка після першого туру. Будемо думати і дивитися, що ж буде на другому. Тож, Житомир, я знаю, що у вас також є правопорушення таке, що пов'язане саме з виборами, що у вас сталося, і сюжет. Тож, прошу зараз вам слово, представте, будь ласка, його. Так, дівчата, перш за все хочеться сказати, що дійсно порушення під час виборів не були масовими. Дійсно, і так само, що не дивилися ваше невеличке опитування жителів Миколаєва, які говорять про те, що дійсно порушень майже не було, порушень не було масових. Але тим не менше, так само, як і у вас, були і пошкоджені бюлетені, були і селфі з бюлетенями. Більше того, селфі з бюлетенями навіть робили чиновники, голова облдержадміністрації селфі зробив із бюлетенем, а також житомирський міський голова. Поки що правопорушення і такий склад адміністративного правопорушення поки будуть шукати, чи все-таки він є, але вже ця інформація з'явилася і в медійному такому просторі розповсюджується. І ось ще один такий курйозний випадок був зараз. Ще один курйозний випадок трапився вже вчора, 1 квітня, близько о годині 30, він стався на виборчій дільниці, коли лейтенант поліції зробила зауваження до членів комісії, які дуже довго обговорювали і обурювалися, що дуже довго триває процес власне підрахунку. Так, ну і сталася бійка. Зробила їм бійка. Зауваження, так. Навіть бійки і, бувають. І 55-річний член комісії, це житомирянин, йому це не сподобалося, і він виражався нецензурно, навіть дійшло діло до стосанів, що ж йому загрожує. І навіть, між іншим, це була поліціянтка, це була жінка, їй 24 роки, і ось таким чином чоловік надавав стусанів цій жінці. Ось такі бувають такі випадки. І взагалі слідчі так документували кримінальне впровадження за статтею 345, і за нею навіть, можливо, загрожує до 12 років ув'язнення. Тобто це все є серйозно. Це все є серйозно. Це будуть розбиратися, звичайно. Багато різних правопорушень. Ще один хочеться курйозний випадок розказати. Зайвий виборець. Це випадок, коли в оселю житомирянки прийшло запрошення голосувати якійсь невідомій жінці. Це вже триває вже не перший раз, і тому давайте зараз разом подивимося сюжет. І на цьому кажемо вам до побачення, так, колеги, дякую. З Миколаєва. Дивимося разом сюжет, після чого ми повертаємося в студію. Дякуємо вам, колеги, на все добре, дякуємо за телеміст. Так, і дивимося сюжет, дивимося, які ж правопорушення були у Житомирі. Разом із своїм запрошенням на вибори я отримала зовсім незвичайне запрошення для людини, якої в цій квартирі ніколи не було. Більш того, таке запрошення я отримувала і в минулий раз. В минулий раз я прийшла на дільницю і цю людину просто викреслили, тому що так, я сказала, що ніколи такої людини не було. Коли я прийшла в цей рік, то я знов побачила в списках, причому вона є в списках, ця людина. Ця особа мені взагалі не відома. Більш того, я скажу, що жителів цієї квартири я знаю з маличку, тому що це були мої бабусі і дідусь. І в цій квартирі зараз проживаю я, цієї людини ніколи тут не було. Робота нашого відділу залежить від суб'єктів подання, які нам подають щомісячно відомості до нашого державного реєстру виборців. Стосовно того, чи перевірялись, зрозумійте, що на сьогоднішній день
у відділі ведення державного реєстру 120 тисяч населення. Тобто кожного виборця перевірити фактично неможливо, якщо він особисто не звертається до нашого відділу, чи немає, наприклад, повідомлень з дільничних виборчих комісій. Стосовно даного випадку, було зроблено відповідний запит до відповідних структур, і дійсно інформація підтвердила, що дана людина була зареєстрована за даною адресою. На сьогоднішній день, коли звернулась безпосередньо хазяйка житла, так, ми зробимо відповідний, знову ж таки, зробимо відповідні запити на державні наші служби, які подають нам щомісячно відомості, і тоді будемо вже розбиратися і з'ясовувати, чи дійсно зареєстрована, чи не зареєстрована дана особа за адресою. Можливо, це просто технічна помилка. До 2016 року, до квітня місяця, нам подавала Державна міграційна служба інформацію щодо зареєстрованих осіб і знятих з реєстрації. З 1 квітня 2016 року подає орган реєстрації Житомирської міської ради. Дана інформація була подана нам ще до квітня 2016 року. Тобто на той момент це була Державна міграційна служба. Наразі в Україні є випадки, коли фіксують певні проблеми. З цим так само, як і в списках виборців, є певні описки, там імена, прізвища і так далі. Тобто таке можливо. Стверджувати про якийсь певний масовий характер наразі в Житомирській області ми не готові, тому що таких одиничні повідомлення, так само, як і з запрошеннями, вони надходили, але якогось масового процесу, що там десятками, сотнями приписували людей, які, або знаходили людей, які там не приписані, або там сотнями не приходили запрошення на вибори, ми не фіксували.